The Game of Bike, чистые МТБшники, вот. Привет. Привітайся з глядачами. Сьогодні таким от ми сквадом. Сірант, Богдан, я. Ще Назар піїде. Хочу пограти в байк з НТВшниками, чисто з Боддю і з Назаром. Дмитро не буде грати, бо він мексиканець і він на демі. Бачиш, який мексиканець, дивіться. Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в такому от місці щось багато з великою кількістю самокатів. У нас тут зйомка запрещена, так. Да. У нас сьогодні буде Game of Bike, чисто МТБшники. От. Ніяких бемерів, ніяких самокатів, на щастя. У нас Назар Гульченко, інстаграм буде. Богданус. Ну і я, голова канала. Просто не. Не треба нічого казати. Правила які? У нас же дві спроби на виповнення, так? І одна спроба на загад, одна екстра і одна на останню букву, правильно? В МТБ? В три точно. В МТБ три букви? Окей. Що, камінь наш тобі бір, давайте. З першого носу, так? Та ти не закрийся. Раз, два, три. Раз, два, три. Ого, я перший, ого. Другий? Я перший. Так, що ми? Може перший кружок легко, а потім щось усадимо? Зразу. Чи хоч? Ми можемо зразу легко. Зразу легко. Що, давайте, може, почнемо просто бар на столик? Ти що, Тимофій, це стріт катаєш? Який бар на подкат? Іди на флай. Іди на флай, давай, суїсай зробив, вже. Шайся і пікай. Йоу! Ваша черга. Йоу! Перевиповнив, молодець. Неправильно. Ха-ха! Перевиповнив. Тепер ти? Я зараз. Давайте бар через столик. Через? Йоу, давай. Ні разу не робив. Ну, таке ще. Це бар через всю цю штучку, через столик. Ура! Він не закрутив. Фудплент наверх квотера. Ну, по обстенку. Ну ми починаємо не з такого важко. Так воно легко. Вообще easy. Давай. Ну, блін, ти щось зробиш, ікон. Йо-моё. Йо-моё. О. Трьох окнишся, давай. Да. Тупо дергаєш ти. А як так само як отут? Ну так, да, береш дугу і випрыгуєш, поджимаєш. Супер таз байк. Все, ну. Трьох у тейбл на флай, давай. Рахується? Ну ти як скажеш? Зараз переглянем. Назар пробує, в мене поки що буква, правильно? Ну так. Так, перша буква. Перша. Мені тож, тільки в мене одна буква. Я, до речі, згадую зараз, подумаю. Добре, вже кажуть, що хочеш гадати, гадаю. Опа, бар на квотер.
Ви не захотіли пробувати, взяли по букві, ладно. 180 дизастер на 180 униз. А ну давай, дай раз 180 дизастер примірюсь, якщо просто ні, то так? Загадую. Давай, давай. Да, а потім, ну я не загадую зараз. Окей, не інтересно. Кидає ванесний дизастер. Раз, два. Молодець. Ти забав. А? Ти забав. Думаю. Нормально, бре. Не, давай no hand на бар. Бро, really, бро? Да, давай no hand на бар. Давай сюда, давай. Нет, ну давай. Сторону, а! Бра. Дві? Да. С чого? У тебе одна. А, да, одна. Я ж казав. Я замовляю. Бар, блядь. Замовляю. Так, дивіться, у нас оба бар сюди, але дзвонити не було. Правильно? Можеш його згадати? Ванеті обезідний барспін на флай. Ухва, ти вилетів, так? Бар ще в столик. Бар ще в столик, давай. Ага, тобто у мене дві і у тебе теж вже дві. Так. Давай, якщо зараз загадаєш, то напевно виграєш. Ну побачимо. Давай. Бра. Не дольот. Так, замовляю, ось на цій фігурці знову. Опованеті, ванеті вниз. А, давайте, лінію можна? Яку? Опованеті, ванеті вниз, бар квотері. Що? Бар квотері. Ну можемо збирати. Ну, бар квотері я не зроблю. Хорошо, давай, опованеті, ванеті, щоб ти. Ще раз, він красавчик. Опованеті. Бра. Просто нормально ванеті зробити, ти зробиш. Нормально. Йоу! Хорош. Давай ще раз барчик. Давай. Так і думав, що ти скажеш. Давай, Тимо. Там є шадовник. Бра. Хорошо. Було? Да. Що, можеш захасити бар в квотері? Окей, бар в квотері, давай, гадай. Все, якщо я зразу міну, імію бар в квотері. Ох, єбі, ось ти машин. Що ти? Все, геймов байк закінчим, дякую за перегляд. Так, ну ми трохи спішили, але непогано. Геймов МТБ був. Дякую за гру, пацанам. Чудово пограли. Научили мене дещо новому, круто. Той тип, а той тип. А, той тип, який сьогодні був? Ну це просто смішний трюк. Ага, давай. Тобто що там, якби ударяєшся переднім атак і ноги опускаєш, убираєш. Показуй, показуй. Давай спробуй. Контурний трюк метра. Блін, ну по факту трошки. Та не трошки. Чекуля, сою списки на сіранта. Я ж не бачу нічого. Ну що? Що там? Ні. Ні? Лох є лох. Зато він тобі не каже, що ти криво ловиш бар. Так? Бо я не ловлю бар ніколи. Бо ти не пробуєш, так? Да? А, коли свої стеж, ти неправильно писав. Ні, я зайшов до нього, написав себе, а потім зайшов до себе, написав його. Успішний. Чи це ні? Стоп, чи це... Стоп. Читачі і стежать. Читачі, стежать, це ти стежиш таким. А що стежать написано, а не стежи? Що ну за бо інстаграм переклад. А, ні, тоді не підписаний, не. Це діалог. Все. Ложно. Зато на мене підписаний. Ну що, не підписаний, Коля, точно? Royal Memes.